Щоднів після грандіозних перетворень тисячі відвідувачів та нові умови утримання тварин. Просторі вольєри за всіма європейськими стандартами. Все це про оновлений харківський зоопарк, про кількість відвідувачів, про те, як обжилися у своїх нових володіннях тварини та про плани на майбутнє оновленого міського зоосаду. Про все це і не тільки дивіться прямо зараз. Починаємо! Жанно, мої вітання, 100 днів роботи нового, оновленого харківського зоопарку. Я хочу запитати, по-перше, скільки харків'ян мали змогу відвідати і побачити на власні очі ось всю цю красу? 100 днів – це по-справжньому історична подія, яка назавжди увійде до літопису харківського зоопарку. І за ці 100 днів наш зоосад змогли відвідати понад 200 тисяч гостей, 200 маленьких і дорослих відвідувачів. Скажи мені, будь ласка, а ось стосовно умов утримання тварин, я розумію, що все зроблено, ну як то кажуть, як у європейських зоопарках. Як обжилися вихованці харківського зоопарку, як вони себе відчувають? Зараз ми можемо з упевненістю говорити про те, що харківський зоопарк – це зоопарк європейського рівня, це справжня перлина і гордість нашого міста, і тварини тут почувають себе надзвичайно комфортно. Усі тварини обжилися у своїх нових комфортних умовах, вони вже обжили і зимові, і літні вольєри, пристосувалися до своїх будиночків, навісів, мають якісь улюблені місця, хтось гроти, хтось якісь там такі цікавинки, так, якісь полички або будиночки. Тобто усім комфортно, усім зручно, усім смачно. On a new adventure. Жанно, я ось знаю, що деякі навіть вихованці харківського зоопарку мали змогу відсвяткувати свій день народження у нових просторих вольєрах, так? Так, за ці 100 днів свої дні народження відсвяткували наш лев Річард і слон Аун Нейнлей. І це були дні народження, які тварини відсвяткували і в нових вольєрах, і за присутності відвідувачів. А це абсолютно інша атмосфера, атмосфера, що сповнена емоцій, посмішок і просто такі надзвичайно цікавих моментів. On a new adventure. Жанно, і звичайно, хочу запитати про найекзотичніших вихованців харківського зоопарку. Я маю на увазі пінгвінів. Як вони себе почувають, розповідай. Наших красунь-пінгвінів можна назвати сенсацією цих 100 днів, тому що у харківському зоопарку пінгвіни експонуються вперше. Більше того, зараз в Україні пінгвінів Гумбольдта можна побачити тільки у харківському зоопарку. Красуні вже обжилися, вони мають безліч прихильників і навіть стали героїнями конкурсу «Малюнка», завдяки чому помандрували визначними місцями нашого міста. Отож, запрошуємо усіх побачити наш красунь, самочок пінгвінів Гумбольдта. Ходімо просто зараз. Жанно, і ось ми знаходимося у королівстві пінгвінів. Вірно? Ця експозиція, точніше, називається «Світ узбережжя». Ми бачимо пінгвінів у їх просторому зимовому вольєрі, де створені спеціальні умови, тобто дотримується спеціальна температура, вологість повітря. До того ж, важливо слідкувати і за солоністю води, аби нашим красуням Маргарет, Агаті і Шарлотці було надзвичайно комфортно. Ну, я дивлюсь, вони так плескаються у водиці і дуже так їм це подобається, так? Їм все подобається. Почуваються вони надзвичайно і виглядають як справжні королеви. Погоджуєтеся? Так. Ігор Безкровний та Ярослав Кононенко, Харківські Звістя. Главные новости Харькова, Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал, смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.